Єдиноборство захисників держави. У Дніпрі пройшов чемпіонат України з рукопашного бою серед військових частин Національної гвардії. Зібралися близько сотні найсильніших бійців. Подробиці турніру, найцікавіші бої, а також коментарі учасників у наступному матеріалі. Удари в стійці краще виходять у боксерів. В партері перевага у борців. Боєць Нацгвардії з Дніпра Петро Курченко – професійний дзюдоїст. Мене трохи опережають в ударах. Вот. Треба більше пробиратися к ним в близьку боротьбу, щоб схватити його і бросити. Ну, теж пропускаєш і іноді не встигаєш слідити за ударом і схватити руку. Бійці Національної гвардії щороку борються за титул найсильнішого рукопашника країни. Перед тим, як потрапити на вирішальний турнір, хлопці проходять регіональний відбір. Це найкраще з лучших, тут масовості бути не може, оскільки представлені всі підрозділення Національної гвардії. Рукопашний бой – це те направлення, яке обучає на переднім краї наших воєнослужащих виконувати ту задачу по захисту Отечества, яка сьогодні виникла. На татамі зустрілися військовий і спецпризначенець. Після китка опонент продовжує боротьбу і намагається вийти на больовий прийом. Різноплановість рукопашного бою – основна його перевага над іншими єдиноборствами. Аби перемогти, треба бути не тільки універсальним бійцем, а й вміти нав'язати свій стиль супернику. Кому легше, борцям чи боксерам, ну, це, напевно, важко, оскільки тут виграє той боєць, який, напевно, краще володіє своїм стилем, от, і може нав'язати свій стиль бою суперникові. За результатами першості найсильніші рукопашники Нацгвардії візьмуть участь у Кубку президента. Їм доведеться захищати титул. В прошлом году на Кубке президента України, где участвовали все правоохранители и военнослужащие, первое место завоевала Национальная гвардия Украины и Верховный главнокомандующий Украины, президент Украины, вручал приз командующему за первое место гвардии в рукопашном бою.